до вашої уваги головні новини району. Це Броди Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Фрезеровані раніше ділянки на вулицях 903-ча Бродів, Юридика, Хроновича, Полтави, поодинокі глибокі ями та вирізані фрагменти. Попередні ділянки обдувають повітрям під високим тиском та обробляють смолою. Вкладений асфальт затрамбовують катком. Також на міських вулицях працює патчер, спеціальною емульсією заповнює дрібні ушкодження дорожнього полотна. У місцях проведення робіт транспортний рух ускладнений. Просимо водіїв бути уважними та обережними. У центрі Бродів на вулиці Золотій загинула собака. Чому так сталося, з'ясовувала наша знімальна група. Ми забрали собачку з вулиці Золотої, центр міста. Не знаємо, правда, в якому саме місці могли її нагодувати такою пагубною їжею. І, мабуть, тварина довіряла людям. Та й ми знаємо, звати його Бублик, він часто по місту бігав. Трошки був проблемним, але ситуація, проблема в чому? Ну, по-перше, можуть травануватися не тільки безпритульні тварини, ну і можуть травануватися домашні. Дуже часто до нас потрапляють випадки, коли люди, навіть вигулюючи на повідку свою власну тваринку, тваринка раз дорогою щось з'їла, і от ми маємо теж факт отруєння. Такі випадки в нас були, це вже другий такий випадок з подібними симптомами, що і лікували, і крапали, і, на жаль, тваринки врятувати не вдалося. Броди, центр міста, вулиця Золота, люди, діти, і знову отруїли собаку. Задовбали. Піймаю, хто? Олег потримає, а я нагодую. Причина, чому це таке роблять, ми розуміємо, бо в місті знову з'являються нові тварини, але вони не з'являються самі по собі. Це є так, якби результат самовигулу, ну, і плюс більшість тварин, які потрапляють в наше місто, це тварини, які просто покинуті. Їх просто вивозять і випускають в місто на призволяще. Навіть, до прикладу, зараз вулиця Гончарська, на якій з'явилося 4 нових собаки. Ми їх зараз відфотографовуємо, ми їх відзнімаємо, і ми їх будемо відловлювати. Ми навіть не будемо повідомляти бездоглядні, на самовигулі. Просто собаки будуть відловлені, простерилізовані, і, скоріш за все, вони будуть прилаштовані в добрі руки. Бо завдяки гранту, який ми отримали від наших німецьких колег, Німецької асоціації захисту тварин, за сприянням Меланії Добфер, у нас всі дорослі собаки, які є стерилізовані, прилаштовуються. Ви зараз зайдете до нас на двір, ви самі зможете побачити пусті буди. І, відповідно, ми на одних собак віддаємо, на замін ми відловлюємо інших. Ми зі своєї сторони робимо, що можемо, але просимо людей не вирішувати питання такими методами, як протравлення. Це не вирішує проблему. Це навпаки показує наше негуманне ставлення відношення до тварин і відношення, що до Європи нам ще тоді далеко-далеко і нема чого йти. Європейські друзі наші приїжджають сюди, евакуйовують, рятують тих тварин. Наші військові в зоні АТО рятують, привозять сюди тих тварин. А наші, так кажуть, українці, які сидять тут в мирі і починають ще й тих тварин травити. Замість того, щоб допомогти, їх труять. Вихованці студії «100 талантів» є волонтерами благодійного фонду «Карітас Броди». 26 липня 2022 року у приміщенні дитячої студії «100 талантів», що на вулиці 903-ча Бродів, відбувся майстер-клас квілінгу та оригамі для дітей проєкту «Готуємо дітей та молодь до майбутнього». Квілінг та оригамі – це мистецтво виготовлення плоских чи об'ємних композицій зі скрученого паперу. Діти люблять майструвати своїми руками, а такі заняття ще й розвивають дрібну моторику рук, вчать терпінню та уважності, провела майстер-клас волонтер Анастасія Кірченко. Допомогли їй працівники Центру для дітей та сімей і волонтери Софія Черничук та Анастасія Бобко.
У центрі міста Броди гурт «Гоп зі смеком» організував благодійну акцію. Більше про її проведення у наступному сюжеті. Суботній день центр міста заполонило чудові виконання патріотичних композицій від гурту «Гоп зі смеком» під керівництвом Сергія Мілютенка. Цього разу талановиті музиканти продемонстрували для усіх присутніх народні мелодії, а метою заходу була благодійність. Слава Україні! Перш за все, щиро вітаємо всіх брідчан, а також гостей, мабуть, примусово переїхавших славне місто Броди. На тимчасово, може хтось на постійне. Ми щиро всіх раді бачити цей прекрасний суботній день. Гурт «Гоп зі смиком» долучився до гарної такої акції. Це збір коштів для потреб Збройних сил України. Цього разу збирали кошти для придбання автомобіля для 64-ї бригади. Усі бажаючі мали змогу підтримати фінансово і долучитися до доброї справи, залишивши кошти у спеціальній скринці. Всіх запрошуємо послухати гарні патріотичні і українські народні пісні, а також долучитися до збору коштів. На цьому не збираються зупинятися, і подібні заходи планують організовувати частіше, оскільки вартість необхідного авто для бригади вартує 3 тисячі євро. Ми хочемо це вести як постійно, будемо так казати, до повної нашої перемоги. Слава Україні! Спільними зусиллями бродівчан та внутрішньопереміщених осіб за один раз вдалося зібрати 14 400 гривень. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Тридцятого липня на диспетчерський пункт рятувальників надійшло повідомлення про те, що у місті Броди за адресою вулиця Набережна 5 Золочівського району в озері потонула людина 1972 року народження, житель міста Броди нашого району. О 17:55 працівниками 10-ї ДПРЧ 5-ї ДПРЗ міста Броди знайдено тіло потопельника. Тіло чоловіка було витягнуто на поверхню та передано працівникам поліції. У Бродівській книгозбірні продовжують релаксувати. Що було цікавого цього разу, дивіться далі. За доброю традицією, наша знімальна група знову завітала у бібліотеку на релакс-годину, яка щоп'ятниці розпочинається о 15-й годині. Тут, як завжди, діти мають чим зайнятися, до прикладу, побавитися в різні ігри, пограти в боулінг і з насолодою провести час.
На початку релакс-години діти виконали державний гімн України, а ще працівники бібліотечної системи радо зустрічають малечу у книгозбірні, де темою для релакс-години була державність. Цього разу усі діти мали змогу малювати символи нашої України, і з користю та задоволенням діти за допомогою олівців втілювали свою найбільшу мрію, зобразивши нашу країну вільною та незалежною, без війни та горя. Також цього дня працівники бібліотеки для дітей організували цікаву виставу за мотивами казки «Пан Коцький». Діти залишилися веселі та задоволені. Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». 27 липня 2022 року рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області провели планове відпрацювання у селі Золочівка. Під час заходу рятувальники розповіли жителям про правила у випадку виявлення вибуху небезпечних предметів, правила поведінки під час відпочинку на водоймі та наголосили про дії у разі повітряної тривоги. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск «Броди Ньюс». Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!